Катя Каменських, NK. І знову оголені знімки від Насті. Так, напередодні популярна українська співачка приємно шокувала прихильників Інстаграм гарячими фото в стрінгах на курорті. І в черговий раз засвітила свою попу як у Кім. Ой, мамочко, спочатку ваші мрії будуть збуватися на тонкому енергетичному рівні, тобто на рівні думок, і тільки потім збудуться в теперішньому часі. Підписала Каменських. Так зірка розмірковувала про енергетичні хвилі в трусах. І добре, що хоч в трусах. Що ж, цікава тактика. Я думаю, чиїсь мрії, Настінька, ти тут здійснила вже сама. Емілі Ратаковські. Цього разу любителька роздягатись в Інстаграм виявилась навіть скромнішою від нашої Насті Каменських. Так, відома американська модель та акторка відзнялась оголеною для популярного глянцю. І ці красиві, і справді красиві чорно-білі знімки виклала у своєму Інстаграм. В шортиках і груди прикрила руками. Ще й взагалі це на Емілі не схоже. Відколи ж вона такою сором'язливою стала? Можливо, з віком це приходить? Хайді Клум. Оце так песики. Днями відома 47-річна німецька супермодель, зірка 90-х, показала в Інстаграм себе в купальнику, свого молодого 31-річного чоловіка Тома Кауліса та їх домашніх улюбленців, гігантів, під час барбекю. Нічого собі домашні улюбленці мого зросту. Такі самі, кого хочеш з'їсти, можуть. І барбекю не треба, але бачу, Хайді не боїться. Навіть он голою фотографується з ними і персиком прикривається. Це взагалі нормально? Леді Гага. А ви бачили колись маму Леді Гаги? Нарешті відома епатажна американська співачка показала свою маму Синтію в Інстаграм і презентувала книгу про психічне здоров'я. Співпадіння? Не думаю. Моя мама і я разом з нашим дуже близьким другом витратили роки, культивуючи історії молодих людей і прославляючи їх за їх хоробрість. У цю книгу включені не тільки їх історії, а й мої власні. Прокоментувала Гага. Ну, про психічний стан Леді Гаги цікаво, до речі, буде почитати. А то й досі дивлюся її кліпи і не розумію, чи все добре там. А, і до речі, мама в неї така гарна. Катерина Осадча. Насміялись від душі такими яскравими знімками з відпочинку з найближчими подругами. Поділилась в своєму Інстаграм днями відома українська телеведуча. Якщо сміх продовжує життя, то ця коротка мандрівка продовжила життя років на 50. Підписала Осадча. Насправді цю подорож до Туреччини Каті подарували на день народження друзі й колеги. І що, усі ці дівчата і один Юрій Горбунов пощастило чоловіку фотографувати їх.